А на чемпіонаті Голландії з футболу під час матчу між Гераклесом і Гронінгемом на поле вибіг чорно-білий кіт. Налякана тварина довго бігала по газону, але робила це так швидко, що ніхто навіть не намагався його впіймати. Місцевих вболівальників ця подія добряче розвеселила. Зрештою, кіт знайшов вихід і покинув межі поля. Його зразу підхопили на руки дбайливі стюарди. Як виявилось, згодом кіт перебіг дорогу своїм господарям. Вони поступилися з рахунком 0-2.